У Волочиському районному будинку культури людно. У залі та холі чимало поважних гостей зі всієї України. Посадовці, меценати, громадські активісти, видатні діячі культури та духовенство. Всіх їх об'єднав ювілей знаного на теренах Хмельниччини музиканта Цезаря Зюльковського. Диригент та композитор, заслужений працівник культури України, святкує своє 80-річчя. Ми гордимося тим, що з нами така людина творча, хороша, безпосередня. Ми беремо з нього приклад не тільки в творчому плані, в життєлюбності. У творчому доробку ювіляра незліченна кількість музичних творів власного авторства. Всякий музичний інструмент, чи то жанр, словом, будь-яка справа, за яку б не брався Цезар Зюльковський, завжди увінчується успіхом. Своєю творчістю ювіляр впевнено продовжує завойовувати любов слухачів не лише по всій Україні, а й далеко поза її межами, за що знайомі та друзі митця прозвали його корифеєм української музичної культури. Це людина, по-перше, проводить навіть майстер-класи, як проводити уроки, як вчити дітей, говорить про психологію дітей, про розумові здібності, про здібності музичні, як їх виявити, як їх вдосконалювати і таке інше. Це його, мені кажеться, навіть і коньок. З-під легкої руки Цезаря Юліановича вийшло чимало талановитих вихованців, які підтверджують свої звання перемогами на міжнародних конкурсах та фестивалях. Він змалечку опікав мене з такою батьківською турботою, на роботу мене приймав, будучи директором школи після закінчення училища. Ну і сьогодні, зараз, в даний час ми з ним йдемо поруч, плече в плече, разом співаємо в колективах, в одній партії, там, де він керує. Сам же ювіляр зізнається, секрет його успіху в наполегливій праці. Своїм покликанням всього життя вважає дарувати свій талант людям. Я вважаю, що потрібно жити творчо, бурхливо, менше відпочивати, більше працювати. І якщо людина дуже багато працює, якщо вона хоче добитися якихось результатів, завжди можливо це зробити. На своїм прикладі я це стверджую. Ну, хотілося побажати всім, хто мене чує сьогодні, бути нестримними, бути напористими, бути завзятими, бути бажати жити і бажати жити так, щоб після себе лишити гарний, прекрасний світ. Долучився до привітань благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Вагомий вклад ювіляра у розвиток української музичної культури відмітила в ході вітання голова благодійного фонду «Ми поруч» Віолета Лабазюк. Я пам'ятаю, що своїх шкільних років за музичною партою, як активного, завжди усміхненого, музичного діяча, вчителя, директора школи. Моя мама ще навчалась в музичній школі біля Вічного вогню. Тому прийміть ваш день від нашої сім'ї. Найщиріші побажання, здоров'я вам і гарних світлих днів по житті. З днем народження! Своє захоплення талантом ювіляра висловлювали зі сцени й керівники міста та району. Ваша харизма говорить сама за себе, як треба послідовно жити, радіти цьому життю і мати, дати приклад нам, вашим дітям, підростаючому поколінню, як правильно формувати наше життя. Свій 80-й день народження ювіляр відзначав у колі вдячних слухачів та вихованців, які у свою чергу підготували для наставника концерт. Анна Марущак, Анатолій Цісар, новини, телеканал «Ексклюзив».